Дежавю, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... It is Wednesday, my dudes. Rockstar офіційно підтвердили, що перший Red Dead Redemption вийде на ПК вже 29 жовтня. Hello, old friend. It's been a long time. Undead Nightmare також йтиме у комплекті, і, напевно, саме це доповнення є причиною, чому реліз запланований на кінець жовтня. Так, очевидно. А ціна та системні вимоги лякають більше, ніж будь-які жахастики. Мені страшно. Discord тепер не працює на території Московії. Особисто я не знаю, як я маю її коментувати, просто... CD Projekt Red привітали Bloober Team з релізом ремейку другого Silent Hill'у картиночкою затуманеного Night City. Дякую. Я зворушена. Assassin's Creed Valhalla таки отримала повну офіційну підтримку досягнень у Steam. Доля жорстока і невідворотна. Від неї не втечеш. Я приймаю ставки! Оригінальна трилогія сталкерів отримала чергове оновлення на консолях. ПК-версія так і досі не отримала цих нововведень, особливо підтримки геймпадів. Яка халепа. І це лише початок. Мікрософти розпочали розслідування, чому ж деякі розробники не бажають портувати свої ігри на Xbox. Лінда спитала, хто мене найняв. І хто ж? Я не знаю. Конверт із грішми опинився у мене вчора. Он як, і ви взялися? Отакий завтовшки конверт. God of War Ragnarok отримає покращену версію спеціально для PlayStation 5 Pro. Це стало відомо завдяки спеціальній позначці PS Pro Enchanted. That blade's enchanted. Яку допитливі шукачі надибали в PlayStation Store. Я розслідувала чергову справу і все йшло просто чудово. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.